Аби стати зірками сцени, нині вони разом роблять крок уперед у ритмах часу. Та у кожної з дівчат свій шлях у танці. Христина навчається сучасним па з 4 років. Один прекрасний день мене сестричка привела на танці, і спочатку я плакала, тому що в мене нічого не виходило, але потім в мене все вийшло. Вікторія Сіркова та Вікторія Сорока впевнені, у танцях їхні мрії здійснюються. Я взагалі вважаю, що кожна людина – це особистість, і вона танцює по-своєму гарно, якщо вона хоче цим займатися. І я також хочу своє майбутнє якось зв'язати з танцем. Танці – це наше хобі, і ми ні на кого не хочемо бути схожими, ми хочемо бути самі собою. Юна Аліна Лукіна-Златичева мріє стати хореографом. Мені подобається ця професія, можна вчити дітей танцювати, самі придумувати нові танці, вчити своїх других учнів, всього того, що навчила мене моя вчителька. З кожним роком фестиваль збирає все більше учасників, каже голова журі Микола Горобець. Дуже радий за те, що дуже велика географія Хмельницької області, дуже багато колективів, 46 колективів бере участь в цьому фестивалі. Досить високий рівень показаний. Критерії оцінювання, як завжди, як на всіх фестивалях. Це техніка виконання, акторська майстерність, лінії, переміщення. От за цими критеріями і, власне, буде оцінюватись цей фестиваль. Імена переможців фестивалю журі обіцяє назвати наступного тижня. Найкращі колективи представлятимуть нашу область на всеукраїнському фестивалі сучасного танцю. Ірина Аріон, Юрій Чорний для інформаційного випуску.